Усіх вітаю! Мене звати Оксана Дейном. У цьому подкасті я хочу поговорити з вами про психологічну травму, потужну травматерапію ІМДА, самолікування та, зокрема, як собі не нашкодити. Також я розповім, на що варто звертати увагу, звертаючись по допомогу, щоб не стати жертвою непрофесіоналізму. Я ліцензований психолог і травмотерапевт, маю вищу медичну освіту, українську і вищу психологічну та післядипломну освіту, нідерландську, де й живу та працюю вже майже 20 років. У багатьох людей, які зараз переживають війну, може розвинутися психотравма. На жаль, це реальність, із якою нам потрібно жити. Хорошою новиною є те, що не всі розвинуть посттравматичний стресовий розлад чи інші психічні проблеми, як наслідок травматизації. Частина населення відновиться без психологічної допомоги. Частина потребуватиме підтримки фахівця, але зможе обійтися без спеціалізованої терапії психотравми. А от третя група не зможе впоратися з травмою самотужки. Тобто психічні скарги не зникнуть самі собою, навіть через декілька років, без відповідного лікування. Збільшення кількості психологічних скарг, які пов'язані з травмуванням, означає, що навантаження на сферу охорони психічного здоров'я зростатиме й далі. Фахівців справді замало, а особливо не вистачає психотерапевтів, що спеціалізуються на терапії ІМДА. Це спостерігається і на світовому рівні, проте в Україні нестача кваліфікованих фахівців є ще актуальнішою проблемою. Що мене підштовхнуло створити цей подкаст, це те, що останнім часом я почала натрапляти на статті і відео про самолікування травм за допомогою ІМДА, спрямовані на українського глядача. І мене стурбували не лише поради, а й той факт, що автори не мали відповідної кваліфікації і спеціалізації в цій галузі. Йшлося про те, що варто лише сконцентруватися на травматичній події, покрутити очима, порухати вправо-вліво і можна опрацювати травму. Хтось може заперечити, що краще спробувати лікувати себе, ніж страждати і далі. Або не допоможе, то й не нашкодить. Але все набагато складніше. Думаю, варто почати з того, що таке терапія психотравми, і, зокрема, ІМДА. ІМДА перекладається з англійської як десенсибілізація та репроцесуалізація руху мечей. Це психотерапевтична методика, яка широко використовується для лікування різноманітних травматичних досвідів та, зокрема, посттравматичного стресового розладу. Вона включає в себе поєднання керованих рухів очима, звукових, а іноді тактильних або когнітивних стимулів з одночасним фокусуванням на спогадах про травму, з метою зменшення негативних емоцій і стимулювання емоційного зцілення. Наразі це одна з найефективніших доказових методик лікування наслідків травматичних подій. ІМДА рекомендують такі організації, як Американська психологічна асоціація і Всесвітня організація охорони здоров'я. Не буду заглиблюватись в теорію, суть і дієві механізми цієї психотерапії. На моєму YouTube-каналі вже є декілька відео на цю тему. Тож заходьте, переглядайте, якщо хочете дізнатися більше. У Нідерландах пройти курси ІМДА психологи, що мають лише вищу освіту, тобто закінчили магістратуру з психології, не можуть. Потрібно мати додаткову післядипломну освіту і деякий досвід роботи. Загалом ці правила подібні в усіх західних країнах. Також у Європі є два рівня курсів.
базовий, що надає можливість лікувати нескладні травми, і поглиблений, який потребує супервізії і додаткові години практики. Після нього можна лікувати комплексні психологічні проблеми. Навіщо я все це розповідаю? У такий спосіб я хочу, щоб ви зрозуміли, що це не просто порухати очима і переробити травму. І це не проста техніка самодопомоги, яку може будь-хто застосувати на собі. До того ж, відповідно до професійних стандартів, тільки особи з відповідною кваліфікацією, такі як психологи, психотерапевти або лікарі-психіатри, які пройшли відповідне навчання та сертифікацію з ІМДА, можуть надавати цей вид терапії, а отже, і можуть давати будь-які поради щодо неї. ІМДА – це комплексний метод і феноменально потужна терапія. Я справжній ентузіаст ІМДА. І це незважаючи на те, що я її практикую понад 10 років, щотижня від 15 до 20 сеансів. Тому що ІМДА справді працює. Проте, якщо вона використовується некваліфікованою людиною або недостатньо кваліфікованою, то це може мати негативні наслідки. Є деякі відмінності між країнами. Приміром, у Нідерландах сертифікований психолог може проводити діагностику, ставити діагноз і визначати план лікування. В Україні це робить лікар-психіатр. Тож є відмінності у кваліфікації, і це корисно знати. Але незважаючи на ваші можливості та країну, де ви проживаєте, ви заслуговуєте на компетентну допомогу. Тож ставтеся критично до вибору фахівця і до інформації, яку ви зустрічаєте в інтернеті. Отже, повернемося до самостійного використання принципів ІМДА. Незважаючи на те, що можна знайти поради і навіть книги щодо самостійного застосування ІМДА, ви навряд чи отримаєте таку рекомендацію, якщо потрапите до фахівця. По-перше, безпека застосування ІМДА самотужки ще недостатньо досліджена. Досліджень ще замало, або вони мають методологічні недоліки. По-друге, самостійне застосування рекомендується деякими фахівцями лише у випадках малих та помірних травм. Приміром, неприємна розмова на роботі чи сварка з найкращим другом, яку ви не можете викинути з голови. До серйозних травм, які потребують втручання фахівця, належать бойові та різноманітні воєнні травми, досвід насилля, знущання, нещасні випадки тощо. І тому в цей час, коли українці зазнають щоденних травм, прямих чи опосередкованих, важливо бути дуже обережними з самолікуванням. Проблема в тому, що не завжди є чітке розділення на легку і складну травму. Нас часто дивує, якими значущими можуть бути маленькі травми. А за, здається б, незначними травмами часто ховаються великі травми. Важливо враховувати, що під час терапії всі травми починають активізуватися. До того ж, травми часто переплітаються. Тобто тут також можна помилитися, особливо якщо ви не професіонал. Уявіть собі, що терапія ІМДА – це американські гірки. Ваш вагончик має піднятися на вершину і впасти вниз, щоб розігнатися до високої швидкості. Ви маєте проїхати через усі петлі й піки, що символізують складні болючі емоції, щоб врешті-решт доїхати до фінішу. Але щоб доїхати до фінішу, американські гірки мають бути безпечними, тобто гальма, ремні безпеки і сама конструкція мають бути у відмінній формі, і цю безпеку забезпечує психотерапевт. Він може застосувати певні техніки,
щоб пригальмувати і щоб ви не вилетіли з крісла на повороті. Він може навчити вас, як справлятися зі стресом між сесіями тощо. Ще один момент. Це те, що перед і після самого руху очей потрібно виконати ряд дій, щоб забезпечити правильну роботу всього процесу та повну і коректну обробку травми. Крім того, обробка травми є глибоким процесом. Якщо ви перевантажені або засмучені, ви не можете достатньо відмежуватися від своїх емоцій. У результаті ви можете застрягнути в сильних емоціях, в буквальному сенсі. Або ви виберете не той момент, який відображає суть вашої проблеми і має бути опрацьований. Тож у кращому випадку вам це не допоможе, і ви подумаєте, що ІМДА не для вас. У гіршому випадку ваші скарги можуть посилитися, тому що ви відчинили скриньку Пандори, яку самотужки зачинити не вдається. У деяких випадках ті, хто практикує ІМДА самостійно, повторно травмують себе, розпалюючи старі травми, з якими вони не в змозі впоратися без професійної допомоги. В них можуть виникнути депресія або неконтрольований гнів. Процес переробки травматичних переживань може видатися складним навіть для досвідченого психотерапевта. Але для вирішення складнощів, що виникають у процесі, ми маємо арсенал психотерапевтичних інструментів. Але є питання, і досить справедливе питання, що робити людям, які не мають доступу до терапії, якщо немає фахівця за місцем проживання або фінансової можливості. В останньому випадку можна скористатися іншими методами переробки травм, такими як когнітивно-поведінкова терапія. Приміром, більшість психологів володіють цією формою терапії. І хоча опрацювання травми необхідне для повного відновлення, якщо ваші можливості обмежені, шукайте методи самодопомоги, які допоможуть справлятися зі стресом і скаргами, і які спрямовані на стабілізацію, а не опрацювання. Будь-що, що може зменшити страждання людини, зрештою є позитивним. Але щоразу зважуйте всі переваги і ризики у вашій конкретній ситуації. А якщо ви шукаєте фахівця, не соромтеся ставити критичні запитання щодо освіти, досвіду і методів лікування, які використовуються. А якщо сумніваєтеся, подумайте про можливість отримання другої думки. Підвищуйте свою психологічну обізнаність, читайте, слухайте, аналізуйте, але ставтеся критично й до джерел інформації. Звідки вона? Що за джерело? Перевіряйте, звіряйте тощо. Дякую, що приєдналися до цього подкасту. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Піклуйтеся про себе і про своє ментальне здоров'я. Користуйтеся підтримкою професіоналів, близьких людей і доступними ресурсами. А я прощаюся з вами. До зустрічі в наступних випусках.